Коронавірусний антирекорд – плюс 663 ковід-позитивних. Що далі? Країна у цифрі. Нові послуги Держпорталу. Втрачена та повернена. Медаль за відвагу знайшла свого героя. Особлива реабілітація. Курсове оздоровлення в Добосарському центрі. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. У нас стрімке зростання ковід-хворих. За добу плюс 663 інфікованих. Це антирекорд з початку цього і минулого року. Востаннє такі високі показники фіксували у грудні 20-го. Тоді вірус виявили у 683 людей. Епідеміологи кажуть, нова хвиля дісталася Придністров'я. І пік ще попереду. Ковід-вертикаль йде вгору. Нових випадків все більше. Розгорнуті додаткові коронацентри. А це означає, що новий штам Омікрон вже з нами. Він заразніший за попередні штами. Це підтверджують цифри. Зараз у нас в Придністров'ї почалася чергова хвиля ковіду. І якщо зрівнювати дані статистики за два тижні, скажімо так, за минулий тиждень і за нинішній тиждень, то ми спостерігаємо на цьому тижні в порівнянні з минулим кожен день збільшення кількості хворих приблизно в півтора рази. А в майбутньому кількість хворих буде, звичайно, зростати. Нежить, головний біль, втома. Треба бути уважними до таких симптомів. Підступність омікрону в тому, що його перші прояви схожі на звичайну застуду. Можна припустити, що омікрон є у тих хворих, які приїхали з-за кордону, з відпочинку. Тобто можна припустити, але стверджувати, що це саме омікрон, це буде, напевно, неправильно. Лабораторного підтвердження ще немає. Але перебіг вже змінився, кажуть лікарі. Інкубаційний період лише 3-5 днів. Сама хвороба протікає швидше. Але також швидко може перейти в важку форму або навіть призвести до летальних випадків. Це стосується насамперед тих, хто не вакцинувався. В нинішніх умовах вакцинація дуже важлива, оскільки вона стимулює виробітку імунітету і захищає від можливості захворювання і від перебігу захворювання в важкому стані. Лікарі кажуть, вірус менш смертельним не став. За добу 5 летальних випадків. Від початку пандемії 2004 пацієнти не подавали недугу. Супутні захворювання невакциновані пізно звернулися. Ковід атакує миттєво. Блокадні заходи Молдови негативно впливають на придністровські підприємства. Про це заявив президент в інтерв'ю нашому телеканалу. Але незважаючи на тиск, молдавський металургійний завод та Рибницький цементний комбінат продовжують працювати. Як і молдавський ГРЕС, що забезпечує сусідню країну електроенергією. Молдова заважає роботі металургійного заводу. Минулого року підприємство закрили рахунки у молдавських банках. Зараз нові проблеми та перешкоди. Це Молдова нам організувала банківську блокаду. Це Молдова не реєструє банківські рахунки наших суб'єктів, забороняє конвертацію валют та інші банківські операції. Це Молдова пролобіювала через ЄС заборону на ввезення брухту чорних металів до Молдови, а по суті до Придністров'я. Це ж ваші дії, шановні панове, спрямовані проти народу Придністров'я. Ви, я так розумію, не охолонули від 92-го року. Тоді була гаряча фаза війни. А те, що ви робите зараз, називається блокадними діями. Ми мали проблеми, пов'язані з перебоями газу. Правда полягає у тому, що Молдова не могла домовитися, грала з Росією, на мою думку. Звичайно, були перебої з газом і в нас, це зрозуміло. Від цього постраждали енергоємні підприємства, які залежать від газової складової ММЗ РЦК. Але вони постраждали не настільки, щоб зупинити свою діяльність. Вони працювали і працюватимуть. Сьогодні молдавська ГРЕС постачає до сусідньої країни електроенергію. Все за контрактом. Його укладають щороку навесні.
Что касается, допустим, опять же энергоносителей, не забывайте, что Що стосується енергоносіїв, не забувайте, що Молдова отримує 100% електроенергії з Придністров'я. За 1 мегаватт експортна ціна 53 долари США. Нагадаю, що зараз у Британії, у Лондоні 1 мегаватт коштує 600 фунтів стерлінгів, а в Німеччині 300 євро. В Україні 120 доларів США. Ви ж отримуєте по 53 долари. Тож будьте вдячні, шановні, за це теж і Придністров'ю, і Російській Федерації. Президент Придністров'я рекомендував політикам Молдови ремонтувати дороги, будувати лікарні, парки, будинки культури, спортивні об'єкти, будувати свою економіку, а не заважати розвивати сусідню. Записатися до лікаря онлайн, змінити посвідчення самозайнятого або отримати патент індивідуального підприємця – все через портал Держпослуг. Вже цього року довідки, заяви, архівні виписки – зараз все буде простіше. Оформити свідоцтво про народження дитини також можна буде онлайн. Це створення суперсервісу так званого народження дитини. Цей захід дозволить мінімізувати контакт з державою та додаткові походи до органів влади для отримання необхідних документів та належних виплат. Крім того, в поточному році Мінцифра спільно з Мінфіном опрацюють питання завершення переведення в електронну форму патентів, посвідчень, самозайнятих, дозволів на застосування спрощеної системи оподаткування. Це означає, що будь-який індивідуальний підприємець зможе, не виходячи з дому, отримати патент, проводити свою діяльність, сплачувати податки та мінімізувати контакти з податковими службами. Загалом більше документів в електронному вигляді. Президент поставив завдання розвивати портал. Люди повинні менше ходити інстанціями. Чиновники самі пересилатимуть один одному документи. А ще освіта має стати сучасною і доступною. Електронні журнал «Школа Придністров'я без збоїв». До них підключиться ще більше шкіл. Завдання від президента. Я хочу звернути вашу увагу. Ніхто не говорить про дистанційку. Це внутрішня сутність школи. Це 21 століття, і ми повинні людину, яка випускається з нашою придністровською середньою повною освітою, підготувати до життя. Чому? Тому що, потрапляючи до університету, вона стикається саме з цим. З електронним журналом, з електронним щоденником, з електронною школою тощо. І губиться, бо вона не знає цього, тому треба людину підготувати. Якби цього не було ніде, зрозуміло, не було б і в нас, але воно є скрізь, тому треба поступово людину готувати до життя у 21 столітті. Документи з архівів також можна буде замовити через портал Держпослуг, отримувати вже особисто. Але і це навесні спростять. Наприклад, довідку замовили онлайн і вказали, що хочете отримати її поштою. Вам її надішлють прямо додому. В Дубосарському реабілітаційному центрі продовжують курсову реабілітацію особливих дітей. Зараз завершується вже шостий заїзд. Безкоштовне курсове оздоровлення проходять діти з Тирасполя, Рибницького району та Паркан. Мілані 6 років. Вона із Рибниці. До Дубосарського центру реабілітації приїхала з бабусею. Вчора за графіком був масаж, сьогодні парафінові чобітки. При церебральному паралічі такі процедури застосовують для глибокого прогрівання суглобів та розслаблення м'язів. Вже другий тиждень ми тут. Враження не передати. Дуже добре. Харчування хороше та обслуговування. Все на найвищому рівні. Саші теж 6. Він із Паркан. До Дубосарського центру реабілітації приїхав уперше. Найбільше хлопчику подобається басейн. Змінився його емоціональний фон. Змінився емоційний фон, став спокійніший, непримхливий. Ми ходимо до дитсадка, але інша реакція. Тут змінилося розуміння, чого від нього хочуть. Реагує на прохання. Найстарша гостя центру – Даша із села Гедерин Рибницького району. В неї також ДЦП. Вже 14 років мама дівчинки допомагає їй боротися із недугою. Даша навчається у звичайній школі, в неї багато друзів. Формулювання «затримка у розвитку» в медкарті більше не значиться. Робимо парафін, ЛФК, масаж, ванну. Мені тут дуже подобається. Ефект є. Потрібно не запускати хворобу, не опускати руки, треба лікувати. Вчора нам дуже сподобалось. Такі процедури були, вони допоможуть. На сьогоднішній день в центрі проходить шостий заїзд.
Зараз проходить шостий заїзд набору дітей з усієї республіки. Діти приїжджають у супроводі мам чи бабусь та отримують повний медичний курс реабілітації. Так само з дітьми працюють психологи, логопеди, дефектологи. П'ятиразове харчування батьки отримують разом із дітками. Проживання на базі центру – усе кошту місцевого бюджету. Курсову реабілітацію розпочали в червні 2021 року. Через пандемію поправити своє здоров'я змогли лише 25 маленьких пацієнтів. За сприятливої епідситуації Добосарський центр зможе приймати на реабілітацію одночасно до 10 дітей. Курс лікування – 2 тижні. Придністров'я туристичне – це частина стратегії розвитку країни, яку затвердив президент. Про нашу республіку мають знати в усьому світі. Для цього у 2019-му розробили програму підтримки галузі. Розрахована вона на 8 років. Потрібен ще й закон. Таке доручення Вадим Красносельський озвучив у своєму посланні органам держвлади. Туризм – це один з інвестиційних напрямків у багатьох державах бюджетоутворюючий. У Придністров'ї, на жаль, років 5 тому було важко говорити про туризм. Треба було щось зробити для його розвитку – збудувати об'єкти, парки, музеї, створити певну логістику, призначити посадових осіб, фінансувати. Це все було зроблено нами за короткий час. Зараз ми маємо що подивитися, куди поїхати. Це треба розвивати. Без закону це складно, тому правову базу необхідно розробляти. Рекреаційні зони, кешбек за подорожі, пільгові кредити для бізнесменів-початківців у сфері туризму. Про розвиток галузі напередодні говорили на засіданні уряду. В цілому у нас плани по туризму. Загалом у нас плани щодо туризму досить серйозні на цей рік. Я вдячний Верховній Раді, що була підтримана наша позиція під час розгляду закону про бюджет. Зараз найважливіший момент – це стосується і рекреаційних зон, і всіх інших моментів, пов'язаних із кешбеками і з іншими інструментами. Це їхня оперативна реалізація. Уряді підготували пропозиції щодо податкового регулювання сфери туризму. Йдеться про впорядкування системи валютних операцій, а також додаткові заходи контролю готівкових та безготівкових платежів. Касові апарати в турагентствах можуть замінити на онлайн-каси. Така система посилить податковий контроль та допоможе правоохоронним органам виявляти незаконні валютні операції. Незвичайна знахідка у селі Виноградне Григоріопольського району. На городі відкопали медаль за відвагу. Історики встановили героя, знайшли родичів. Втрачена медаль належить герою Радянського Союзу, молодшому сержанту Олександру Танайсійчуку. І ось його історія. Здесь копав водопровод, проводив по городу. Тут копав водогін, простягав шланги. Після дощу вимило нагороду на поверхню землі. Лежала, як шайба, стирчала з землі. Щіточкою відмив, виявили, що це медаль за відвагу. Це було у вересні 21-го року. Усім селом шукали володаря нагороди, підключили істориків. За номером на медалі встановили ім'я учасника Великої Вітчизняної. Це Олександр Танасійчук. Ось нагородний лист. Тут інформація, за що отримав медаль. 14 січня 45-го року в боях за село Михайлов Гурни увірвався до крайнього будинку, де знищив один станковий кулемет та 7 німецьких солдатів, які заважали нашим частинам просуватися вперед. На документі дата 24 січня 45-го. Поруч підпис командира. Нагородили Олександра Танасійчука вже у лютому. Це наказ архіву, 9-та сторінка, під пунктом 12. Танасійчук Олександр Васильович. Заводчик ручного кулемету 270-го гвардійського стрілецького полку. Медаль повернули онуку героя. Народився він в Україні, село Березівка. Звідти пішов до армії. Це був 43-й рік. Діду було лише 17. Рік собі додав, вийшло 18. І так пішов на Кишинів, Румунію, Польщу, Берлін. В Берліні він отримав вже наприкінці війни Героя Радянського Союзу.
Після війни Олександр Танасійчук із родиною переїхав до села Виноградне Григоріопольського району. Тут жив та працював. Велика загадка, як медаль за відвагу опинилася в одному з городів. Онук героя розповідає, що на початку 90-х у дідуся вкрали кілька нагород. Злочинців не знайшли. Але через десятиліття медаль за відвагу повернулася до сім'ї героя. У Дубосарах продовжують вітати з появою нових громадян Придністров'я. До свідоцтва про народження наразі додається подарунок від глави держави. Сьогодні вшановували три сім'ї. У когось народилися первістки, а хтось отримав статус багатодітних батьків. Традицію відзначати народження нового життя в урочистій обстановці заклали минулого року. У 2021-му подарунки від президента отримали 186 новонароджених дубосар. У цьому – 9. Здоров'я, міра, добра. Здоров'я, миру, добра. І вручаємо подарунок від глави держави та держадміністрації з найкращими побажаннями. Працюйте на благо республіки. Віктор Пирля з Гарматського Дубосарського району. Працює у РВВС. Торік одружився, цього року, 16 січня, у нього народилася донька Софія. Це перша дитина у сім'ї. Звісно, дуже радий. Дуже раді поповненню. Дитина розвивається, починає показувати свої капризи, але нічого. Головне, щоб здоров'я було. Кожен батько готується до народження дитини, але коли і держава приділяє цьому увагу, це радісно та приємно подвійно. У Юлії Коржукової теж первісток – син Денис. Він став справжнім подарунком на день народження матері. Все, що пережила, воно того стоїть. Все, що пережила, воно того варте. Коли прикладають дитинку, забувається все, що було раніше, і вже більше нічого для тебе не існує. Це величезне щастя. Копія я. Вага 3,350, 52 сантиметри. Набирає вагу. Той одяг, який є в пологовому будинку, на нас вже маленький. Дякую державі, що не забувають про нас, думають про наших дітей. Це дуже приємно, що знаходять на нас ресурси та час. А Ігор Канцевич тепер багатодітний батько. У нього вже 15-річний син і 14-річна дочка. Ще про одну дитину мріяли давно. Мрії здійснилися. Звісно, щасливий. Звичайно, щасливий. Чим більше дітей, тим краще. Разом із подарунками багатодітний батько отримав інформацію. Тепер його сім'я, як і всі багатодітні у Придністров'ї, користуватиметься пільгами під час оплати комунальних платежів. Дитина ходитиме безкоштовно до дитячого садка, усі діти отримуватимуть у школі безкоштовні обіди. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.